проспекті Степана Бандери в Тернополі. Ще вчора тут стояв радянський літак «Міг-17». Сьогодні його демонтували. Ми запитали тернополян, що вони думають про цей демонтаж. Супрово! Я не уявляю себе до самого. Ну, може, ще щось змінять. Там, розумієте, щоб це його. Щоб цей прапор як поставити, щоб він був більший, і все, і так акуратно, щоб там було зроблено. Суперово, дівчата. Я думаю, їм не треба би було, хай би собі стояв. А кому він мішав? Напевно, що треба було, тому що він стоїть тут дуже давно і в цілях безпеки, так як тут ходять багато наших містян, то напевно, що треба. Також неподалік від пам'ятника ми зустріли переселенку Людмилу Байду. Вона переїхала до Тернополя з Бердянська через повномасштабне вторгнення Росії. Тут це совєтський, треба забирати його звідти, щоб він навіть і не стояв, щоб ми його не бачили. Чому, на вашу думку, треба забирати? Ну, тому що вона асоціюється зараз з цією агресією цих рашистів. Психолог Андрій Гірняк розповів, такі пам'ятники виконують певну психологічну функцію. Це потреба безпеки, особливо на той момент, повоєнний. Коли я бачу засоби, які можуть мене оберегти, з одного боку, а з іншого боку, питання безпеки в тоталітарній країні дуже важливі. І люди могли жертвувати своїми громадянськими правами в обмін на те, що їх будуть захищати. І цей символізм сили, скажімо так, коли я живу в умовах тиранії, але цей тиран здійснює оборону мене. Тернопільський краєзнавець Тарас Циклиняк каже, цей літак не мав відношення до історії міста. Якщо бути відвертим, то варто називати це пам'ятник окупантам, які руйнували Тернопіль, і, на превеликий жаль, Тернопіль у 44-му році зазнав просто небачених руйнувань. Я думаю, що його без лишнього пафосу, на великий жаль, можна порівнювати з другим Маріуполем. Чому він там був встановлений? Дослідники говорять все-таки про епіцентр певних бойових дій на східних околицях Тернополя міста, але мусимо розуміти, що ті ініціативи з демонтажу, особливо з перейменувань назв вулиць, знесення пам'ятників, варто, на мою думку, не сприймати надто буквально. Тобто, коли ми говоримо про винищувач або пам'ятник Пушкіну, це тоталітарна мітка. Пам'ятний знак пілотам-визволителям Тернополя встановили у 1972 році. Він був аварійним, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Перед демонтажем було проведено обстеження, зафіксовано, що літак дійсно в аварійному стані. Несе небезпеку, може впасти в будь-який момент. І це загроза для людей. Власне, на підставі цього було прийнято рішення виконавчого комітету про демонтаж даного об'єкту. На цьому місці буде пам'ятник, новий пам'ятник героям України. Кому саме, які саме пам'ятники, думаючи, Тернополя не визначить самостійно. Роботи проводилися в нічний період часу свідомо, тому що, оскільки була загроза падіння літака, була загроза обриву лінії електропередач, робили в той час, коли не ходить громадський транспорт, коли немає населення. Рух транспорту був перекритий на цій ділянці дорозі під час демонтажу. Цей літак було демонтовано, який зараз знаходиться на зберіганні на одному з комунальних підприємств Тернополя. В подальшому доля буде визначена. Можливо, він буде в комусь музеї, можливо, якусь іншу потреба буде використовуватися. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.